asshole got fucked up real bad. Hey, boss. Check this out. Let me see that. Body's so warm. They might be close. Nice optics. Extraction point's 2 clicks ahead. Let's go, ladies. No room to back. No back kick back. Так. Ну, виход он дальній, да. Як варіант, можемо зробити лайтовий ран через Factory, оцей Supply Camp, оцю позицію і на виход. Да, сразу на ферму. Ой, на ферму, на завод. Бо там на фермі реально, там тільки дві пачки цих медикаментів і дві сумки. І типа шансів, що там буде щось годне, ну такое. Так, стрільба йде з 250. Поки що я в прицел нікого не бачу. Ой, пролетіло. Що, хтось є? Де? Отам, кстати, біля цього розрушеного домика є один. Есть один сундук, если хочешь, мы уже сейчас залутать. Да-да-да, там сразу деревянный такой сундук есть. Может, я лутануть. Типа там не то, что очень часто что-то интересное попадается. А, и кстати, я хотел бы обойму перезарядить моими пулями. Перезарядить как раз. Да лучше сейчас перезарядить, пока есть время. А ты пропустил его все деревянный? А що під стінкою партії? А що? Ось що, дерев'яний ящик. А, я понял. Геніально. Ну там із-за гори, кстати, якийсь чел зажимав чогось без глушителя. Ну я реально сторожові вишки не бачу. А, стоп, я бачу, подожди, зараз бачу бота. Ща. Ні, не обов'язково. Нет, за дробовик вообще на 140. Не понял. Дробовик 140. А, ты в лагере. Угу. Оу. Да, вот тоже как раз на с крыши стреляю. Да, все, я его убил. Можемо тепер акуратно заходити, тут же ж, якщо що, є боти. Блядь, так тут уже все залутано. Да, я чую стрільба. Наверху це де? А, я поняв, в смислі... Уже ближче. Як варіант, ми можемо зробити їм тут засаду. Угу. Спускайся в бункер з того входу. Ззаді кричить бот. Двоє, ага. Guest, Soldier Boy. Fab Five Freddy told me everybody's fly. DJ spinning, I said my. Flash is fast, flash is cool. Francois Sapon, flash ain't no do. And you don't stop. Sure shot, go out to the parking lot. You drive real far, you drive all night, then you see a light. Comes right down and lands on the ground. And out comes a man from Mars. Я знаю, що тут на цей бункер можна купити ключ, і типа оце закритий дверку проходить. Ну це він називається, він такий оранжевий, називається AMP Assault, то есть штурмовий. Я не знаю, там названня теж переводять. Да? Так, що тоді виходимо? Отсюди. А, там челіка вже убили. Опа, чел біжить. На радар. Ну от хороший вопрос, то був чел чи бот? На 205 під деревами чел положив.
гранаты або патроны, как правило. А, ты снимаешь? У нас ще 16 минут, ми можемо заганяти на радар. А, здрасте, не на радар, я не пам'ятаю, що там на радарі. Мені було б інтересно челіка то залутати, але я не вірен, що йому був чи ловечик. Мені ж інтересно. Мені інтересно за те тіло, яке я був убив. I thought Bigfoot can fly. Yeah, me too. Не. О, по камням можна залізти. Залазиш? Залізь. Стерс. Як там, хто казав, що буде покончено? Не. Опа, вот. У мене хоч і прицел є на як на сту. В лісах? Ти єбанушка! Ти чи здіяв? Ти сім, ти перед пострілив. Блять, я їх не бачу, чесно. А, бачу. Я бачу. Ну вони там, так, жорстко за деревами, типу. Ну да, це 100% люди. Ну трохи збоку зайдем, може. Ну да, ну пішли збоку зайдем, може ще когось підстрелим. Бо, ну, 100% там люди, правда. Я не знаю, що вони так довго перестрелюються. Ну, короче, ну, да, опа. Я тоже. Я появился с тремя, ты, братишка. Можно будет на дороге стоять? В кусти, так может то людина? Сейчас я кинуту сторону, там де ті стріляли. А, ну значить це людина. Який в нього уровень? Там ж показується. Можеш до мене підбігти? Хоч 210. Бо я тебе не... Я ні тебе не бачу, ні врага не бачу. Да, там бот біг, я йому хедшот поставив. Четверо десь так. Класика, короче. Одного зняв. На вишки? Сука. Не палився ніяк. Убив? Испугалась. Обосрав. Да. Шаги йдуть дуже тихо, якщо що. І вони десь були з 320. 300 цих баксів було. Я точно бачив на радарі ці білі полоски. Так за мною крадешься. Так, он бачишся на радарі? 250. Бля. Я чую, перезарядився. Я буду чекати тоді цей входу.
А ты попробуй, а ты, короче, аккуратно чекай той. А, сей, да, сей сел на 220. Короче, один поліз на вышку, а другий стріляється. Я це думаю, що якщо на вишку поліз бот? Бо звуки були дуже, ну, ровні. Звуки того, як він заходив, знаєш? Бля, там чоловік! Я вбив! На воротах там чел був. А на вишці все-таки бот, я вгадав. Так, ще був чел на 270 чи 280. Так, бота одного вбив за ним. Вообще нам надо... Окей. Я тоді буду тебе прикривати знизу. Окей, зараз степу широкого. Нема? Хера. У нього кала. Шльом 3-го уровня. Ну, ну да. Не, ну понятно, так, дверки він не вибивав, це словно. Кстати, помню, короче, грав якось з рандомом, і мені в команду попався кацап. І, короче, пробігали ми з ним всю ігру, він щось там лутався, все це, а потім, короче, ми підбігаємо до точки евакуації, і його кемпер убиває, типа, ну, з концями. І я, звісно, ржав довго. Я потім ще вокруг цієї точки евакуації минуту ходив, щоб зрозуміти, чи є там ще до сих пор цей кемпер. Ну, в ітогі у нього теж там була зона евакуації, він просто, тобто, і типа якось убив, ну, не лутав. Типа того, що ответка стріляла. І, короче, це було так смішно. Типа кацапа вбив і все, я залутав з нього все, що він залутав. Ну, ні одної його шмотки не взяв по понятним причинам. Типа, щоб йому не вернули. О, це було просто прекрасно.